колона зупинилась біля меморіалу десанту Костянтина Ольшанського. Покласти квіти до вічного вогню поліцейські людей пускали групами. Мені кажеться, порою, що солдати з кровавих не пришедшие полей. Людмила Гончарук бере участь в акції четвертий рік поспіль. Говорить, прийшла, незважаючи на карантин. Карантин тут ні при чому. Карантин тут ні до чого. Ми прийшли вшанувати пам'ять дідів. Це свято святкується давно. Свято, яке не можна забувати, не дивлячись ні на який карантин. Це свято ми зобов'язані святкувати. Поряд Наталія Лавриненко та Олена Шевченко. В руках тримають світлини дідів. Говорять, що коронавірусна хвороба їм не завадив шанувати пам'ять героїв війни. Буду ходити кожен рік. Ну, ми соблюдаємо міри, от масочки, перчатки от в кармані є. Є перчатки. Тому що ми не вважаємо, що коронавірус така опасна болезнь. Ну, ми дистанцію соблюдаємо. Епідемія. А коронавірус – це сезонна інфекція. Співорганізатор акції Олександр Єгоров розповідає, що проведення акції спланували за тиждень до 9 травня. Ми отримали цей дозвіл та сарафанним радіо передали людям інформацію. В соответствии со статтею 39 Конституции. Відповідно до статті 39 Конституції України було все подано. Я і у Фейсбуці опублікувала, щоб всі бачили. Я звернулась до поліції, СБУ, я пройшла всю процедуру. Ми дотримувались відстані, поліція за нами спостерігала. Всі в масках, всі на відстані метру. За словами співорганізатора Олександра Єгорова, до акції долучилось 250-300 людей. Заступник начальника головного управління Національної поліції у Миколаївській області Максима Храмєєв називає цифру 100. Колону супроводжувало 30 поліцейських. Також було складено, створено резерв на випадок якихось непередбачених ситуацій. Символіки не було. Не було також з нами громадські формування, приймали участь в охороні громадського порядку. Символіки серед безсмертного полку не було. Під час проходження безсмертного полку не було порушень. Після покладання квітів від організаторів акції «Безсмертний полк» хлопчик виконав пісню про країну-агресора. Останній бой, він тут не самий, а я в Росію, домой хочу. Уже да, ее мы нет. Забываем, мы сюда пришли, не забываем. Специально, это все провокация. Вы специально эту песню выбрали намеренно. Потому что вы грезите о России. Все. Какая вам разница? А вы о чем грезите? О фашистах? Вы учите, что такое фашизм для начала. Откройте учебник. Здесь русские вышите, украинцы. Нельзя вместе. Здесь русских больше, чем украинцев. Суперечку перервали співробітники поліції. Речниця Нацполіції Інна Парфенова сказала, протоколу про порушення поки не складено. Зараз з'ясовують обставини події. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.